Вибач, синку. Дід Мороз трохи затримується. Він обов'язково прилетить. Завтра. В нього так багато справ, що він не встигає. Розумієш, насправді нема Діда Мороза. Просто кур'єр не встиг привезти подарунок. Не драматизуйте! З послугою пікап від Ельдорадо обирайте подарунки з 50 тисяч товарів на Eldo.ua та забирайте їх в одному зі 130 магазинів навіть увечері 31 грудня. Добре, що купили в Ельдорадо.